Темненькая, ты ничего так. Будь здорова, не позіхай. Краматорськ, хай, привіт. Вмію ти готувати? Вмію. Вмію. Аліна злая сьогодні. Не в настроєнні. А я знаю, з якого міста. Клас. Тут весь ефір знає. Стара, будь здорова. Вона Аліна не темненька. Як інстаграм нік. Бахмут, що з вами вітаю. Привіт. Привіт. Гарні дівчата, дякую. Дякую. Драни не хочу. Що вкусне? А його. Макдональдс. Темненька, темненька, ти прийде. Не мучи медведя, це не медведь. Це єнот. Яку страву любите готувати? Разні. Лена на своєму вайбі з єнотиком ефір її не цікавить. Гарний єнот. На що гроші збираєте, маленькі? На єнового єнота. Замітку, де будете місні або двох місні. Привіт, котики, мамині. Привіт, котики. Чи так довго не виходили ефір? Не вийшло. Ленька була. Кажи подписчикам правду. Кому ленька була? Кажи подписчикам правду. Привіт, котики, мамині. Привіт. Ірка, кстати, завжди за ефір. Вона завжди хоче їх вести. Да. Лягай спати з єнотом, не мучу. Подари єнотика. Я подаю. Дівчуля, привіт від 79-ї. Начальна ставка 500 гривень. Отправила новою почтою. Ні, 1000. Дороже стоїть. О, Владислав, спасибо. Єнота не Дима, спасибо. Єнота точно 300 гривень. Ой, 300, господи. Ти реально його можеш продати? А в тебе... Ні, звісно. Давай акулу продамо. Чеш, давай акулу продамо. Акулу, да, акулу можна продати. Є акула? Давайте акула. Начальна ставка 1500. Ні, дві, вона дуже велика, вона класна. Ладно, дві. За 400. Вона метрова така. Ні, давайте, дивіться. Є цей. О, падіння, падіння, падаємо, падаємо. Смотрите. Продаємо акулу. Відправлю новою почтою. Стоїть дорого. Акула вже дирява. Що? Вона нова. Вона нова. Мені тільки 2 неділі назад подарили. Купили. Купили. У мене є акула 1,8. Ні, этот. О, Женя гніздило, бізнесмен. Привіт. Продаю акулу. Стоїть? 700 гривень нове. Ні, вона дороже стоїть. Вона дороже стоїть. За таку суму я сам її на то ставлю. Блін, я не можу його поставити. Ні, не правильно. А розчоска тобі для чого? Об'ясни мені. Я дивись. Дай сюди без акулу. Господи, боже. Я себе можу вам відправити подарунок. Інна, як інстаграм-нік? 750 максимум. Неправильно. Зараз Максим напише. 30 присідань за короною. Грає хтось? Ні. Ми не граємо. От так. От, бляха. Можемо таку фобузу показувати гроші. От так от. Ні, бляха. А ну починіть, хто ближе. Я не можу так напиляти. Інна вбила акулу. Ти не вбила, не підбила. Аліна хотіла мене її вбити. А, треба зарядку містам поміняти. Ні, треба міняти. О, все, стой. Ми просто не будемо вибору. Все. Привет, продаем акулу. Стоить начальная ставка 2000. 2000, да. Кто самый больше, тому я думаю. Не меньше. Только 2000. И все. Никто не играет? Нет. Ровно. Да. Вот. Что, если ты не хочешь? Давай лайкаем еще. А, блин, нога, на ногу сила! Как вам эфир зайти как гость? Мы не видим эфир. 750 новое. Нет. Я тебе кажу, нет. Ну так это наша лично. Точнее, Алина. Я не спала. 2001 даю і завтра відправляюсь. Давай. Пане Зоренко заберу. 2001. 650. Okay. Не, позади. Каже, кожна гарна, гарна подружка, я так поняв. Це неправда. Молодець. А ми в яку ціну? Не знаю. Я що знаю, що. Лічно чи двохлічно? Аліка, ти коли нахиляєшся, чуть-чуть защибай виріс. 2002 свідання сильне. У Аліни нові нігті. Да. Настя замітила. Були тоже. Червоні, вроді. Так, да, були червоні. У мене все, як і було чорні. Скоро, так я скоро на нігті. Продаємо акулу. 2000. Акула з яким прибігом? З нульовим. Ніде не була, тако на кровати лежала. Ніде не плавала. Він, по-моєму, опять коситься телефон. Їй тільки 2 неділі. Скільки манік стоїть? 500. На кожну по 500 гривень. А він і френч був, пам'ятаю. Да. Моя прошлий був френч. Тебе красний був.
А, чи це варіант був красний? У мене був красний. Я не пам'ятаю. Ні, в мене були білі, молочні, о, спомну. А ви звідки? Ми з Димарки. Купіть акула. Три красуні, дякуємо. Привіт, ціна. Акули? Акули? Хто переб'єте, ми продаємо. Варіни червоним. Які функції є в акули? Обнімати неї. Я виграла це життя, ми зі странніх такі роки. Дивись, вона може привлікати твоє внимання. Вона... А Даша дивиться на нас, Віталік зум. Вона м'якенька. Продаємо акулу за 2000. Не менше. Даша, привіт. Віталік, привіт. Отримав значок дарувальника. Купи слона. Тобі треба, ти купи. Чи з бонусом до акули йде? Ні. Така акула. До акули? Можемо конфетку відправити. Кіндера. Макар. 1500. Ні, не торгуйся, дві і на цьому сойдемся. Після двох уже можна далі торгуватися в вищу ціну. А взагалі, якщо чесно... Можна тільки вище. А взагалі, якщо чесно, я не хочу. Клас. Ми тут почти продали. Ні, тут... пацани, акула не продається. Без ціни. Це подарок. Дуже довго думали. Зять 204 набитий на крашений об'єм 12 літрів борща на 5 годин роботи проведучи. 8 літрів борща не потягне. Не потягне. Даю 2999 за акулу йде. Ні. Мені ж не подарить. Купиш собі нову за 700 гривень. Чи останеться? Скільки продаю у носки ЗСУ 120. 18, мені 19. Ви красиві, усі красиві. Куплю синю акулу. Ні, ну теж не продаю. Що ми можемо продати? Новинка сезонна. Губна помада з фонариком. Ти що, на ефірі показалася? Де рази в бані. Продаємо новинку сезонна. Губна помада з фонариком. Так, а це створиш щось таке. Він падає. Я ночі в мозку. Ой, мені було так нога так сильно. Откуда? От Димарка. Звідки такі гарнющі? З Димарка. Здрасте, привіт. Привіт. А скільки ви акула за лінка, щоб вони за коли не розлучались? Безцінно. Куплю свідання з вами. Чат, закидайте частіше щось в історії. Будь ласка, я задобалась дивитися актуальні. Куплю дівчинку на ніч за 2 банки риву. Тобі не сюди. Які ще є м'які ігрушки? Перш немає. Да ні, є. О, твоя ж мама продає ігрушки. Ребята! Оце пісня. Смотрите. Блін. Так це надо нам теж процент за ці ігрушки. Зараз я прорекламірую Плюш Тойс. ТК. Дивіться. Ой, зараз. One moment. Є отакий зайчик на лічі. Я не знаю, що є на лічі. Оце є. Мішка є на лічі, красивий. Всі ігрушки ручної роботи. Є отакий мішка в налічі. Дивіться. А взагалі тут на заказ. Взагалі, давайте. 600 гривень і все. І ви вибираєте собі одну ігрушку, любу із тих, що ми показуємо. Ну, тобто, спочатку скидаєте 600 гривень на карточку, і... А потім прощаємося. Ні. Це фабричний, це не фабричний, це ручна робота. Ти що? Ладно, якщо з процентом нам, то, ребят, 700, ну, типа, взагалі ніяк. Можна на замовлення такі зайчики миленькі, красиві. Ребят, знаєш, що є на лічі? Давай покажу. Покажу. 600 гривень іграшка, та ще діва норм. От є, от ці два є в налічі. Дивіться, які красиві мішки. Лєво, є в налічі, от. По 700 гривень. Один. Це лєво і тігр. Лєво і тігр. Потім, давай. Психолог не обманює. Вот, дивіться, яка красива ігрушка в налічі. Мішка красива, є, дівчинка. Купляйте. Платье розовым, тоже 700 гривень. Буде хорошим подарком. Да. Купляйте. И подарите комусь. Можете нам, в принципе. Мы любим игрушки. Да. В Россию можно будет отправить мишку? Нет. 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 Hi, baby. I love you. Такое 250. Это ручная работа. Ты что, глупый? Разговаривай нормально. Скинула и прощайся. Нет. Ну, у вас есть наши инстаграмы. У вас даже есть номер нашей карты. Разве грузом 200? Да. Да, да. Поэтому... Where are you from, boys? Мы не boys, извини. Деревянный. Если сам приеду за мишкой. Ой. Ну, ой, тебе далеко буде їхати. Не доїдеш. У нас такі дороги погані, це лучше не цікаво. На танки. Ой, не доїдеш, вряд ли ти на танку сюди доїдеш. Ой, мені дає. Хто? Україна.
Айо форма. Привет, откуда будете? Димарка, позвонит Украине. Друзья, набываем мне 1000. Угу. Классная игрушка. Привет, Пиксюни. Ола, Бразил. Ола. Купить плюшевую игрушку. Грозом 200 тысяч. Ми ще заблокируємо цього дратевіллер. Дівчата, ви огонь. Дякуємо. Все, ми його блокируємо. До побачення, Росія. Обзивати нельзя. Не обзивайте нам Настю. Купіть плюшову ігрушку. Так, мамі, спасибо. Чому вас так багато? У нас тако троє. За около 350 по... Мечтай, вона на ту дорожу стоїть. Ого, подивіться, яка активність. Шляпа. Подивись на себе. Клас. Приветик, привіт. Купіть плюшову ігрушку. Привіт, дівчатки. Може зараз не показати, коли багато людей? Набиваємо 1000 для ЗСУ. Може комусь треба. Так, показуємо ще раз плюшові ігрушки. Красиві. Красивий мішка. От. Лично з нашими автографами буде. Це звання. Ну ладно, положимо подарок якийсь. Такий мішка. Є же, так? Який? Оцей, що на фоні цих.